Нещодавно ми розповідали про гуманітарний вантаж від німців для Черкаської малечі в обласній лікарні. Тоді від однолітків вони отримали рюкзаки зі шкільним приладдям. Аби показати, наскільки така допомога важлива для нас зараз, благодійники фонду «Хрещатик Сіті» разом із школярами створили невеличкі сувеніри. Учні 4 класу створюють ляльки-мотанки, які потім передадуть німецьким дітям. Для більшості з них такий майстер-клас уперше. Ми хочемо віддячити німцям за їхню допомогу. Ми будемо робити ляльку із ниток для маленьких німців. Я ніколи не робила ляльку-мотанку і хочу спробувати її зробити. Робити щось власними руками для школярів – уже звична справа. Зокрема, таким чином допомагають воїнам. Наприклад, свічки, допомагати нашим героям. Робити окопні свічки, допомагати хлопцям. Учителі закладу освіти змалку залучають своїх вихованців до різних заходів, аби навчити бути працьовитими, щедрими та вдячними тим, хто сіє добро, каже класна керівниця Ольга Хохлачова. Збираємо постійні підтримку нашим воїнам. Так, і безпосередньо їздимо на такі майстер-класи. Такі майстер-класи згуртовують дітей в першу чергу, надихають, роблять вдячність для тих, хто нас підтримав цю важливу хвилину, тому що Україна безпосередньо дуже потребує цієї підтримки. І тим, що ми можемо віддячити, це вироби власними руками. Техніка виробу не потребує високої майстерності і складається з 2-3 елементів. Головне під час творчості – правильний посил, каже авторка майстер-класу пані Наталія. Тоді елемент декору стане оберегом. Із звичайних ниток, із дерев'яних бусинок, із натуральних тканин і матеріалів можна зробити своєрідний оберіг, який буде підтримувати людей і буде надавати силу і передавати свою любов, та що заложена руками дітей наших українських. Організували акцію волонтери благодійного фонду «Хрещатик Сіті», які співпрацюють із партнерами з Німеччини, які й привезли шкільні подарунки. Те, що діти з невеличкого німецького містечка зібрали ці рюкзаки, вразило благодійників. Завжди щирим серцем приймаємо допомогу. Ми дуже вдячні, бо в такі важкі часи, як зараз, це дуже необхідно. І я дуже сподіваюся на те, що незабаром ми відсвяткуємо нашу перемогу, а ось такі ляльки будуть нагадувати про такі світлі моменти нашої співпраці. Кожна з 36 ляльок тримає в руках українське і німецьке серця, що символізують дружбу країн. Ця лялька – це символ дружби наших дітей і німецьких. А також ми в неї, знаєте, воно енергетично, коли щось робиш від щирого серця, вкладаєш сюди частинку своєї душі, то я вважаю, що ця лялька може бути оберегом для діток. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».